першій грі змагаються команди школи номер 21 та 18. Перемогу здобуває перша команда. Вчитель фізики та інформатики Хмельницької школи номер 21 Сергій Муравський каже, подібні змагання допомагають відволіктись від роботи. Більше свого часу робочого ми, звичайно, перебуваємо в кабінетах, ми працюємо, але після роботи, звичайно, потрібно займатися спортом. Ми збираємося, граємо футбол, граємо волейбол, займаємося і, в принципі, це дуже корисно. Другими змагаються команди школи номер 12 та Хмельницького колегіуму імені Володимира Кузубняка. З рахунком 2-0 перемагають працівники колегіуму. Емоції тільки такі, що рве голову, тому що хочеш чи не хочеш. Я коли дивишся по телевізору, це одне, коли сам приймаєш участь, самі розумієте, наскільки. А більше того, ми от дві неділі готувались, бачите, сьогодні воно навіть сказалось, я так думаю, що і на результаті теж. Микола Кузнєцов, учасник турніру, каже, такі змагання в обласному центрі не проводились. Тривалий час такі змагання не проводились. От, і дякую тим, хто організаторам, хто дійсно такі змагання організував. Я думаю, що вони мають жити і на наступні ці змагання ми побачимо навіть більшу кількість учасників. Голова методичного об'єднання вчителів Хмельницького Володимир Коричак каже, усі 12 команд розподілили на 4 підгрупи. Переможці кожної підгрупи виходять в фінальну частину. Далі вони пройшли жеребкування і будуть грати між собою. Команда, яка програє, буде грати за третє місце. Команда переможців своєї підгрупи буде грати за перше, друге місце. Ну і планують збірна чи команда переможниці прийме участь у товариській грі проти мерії. Фінал відбудеться 21 січня. Андрій Гуманий, Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.